Гідність як найвища соціальна цінність записана у Конституції 96-го року. Чому ж нам знадобилося 17 років для того, щоб реалізувати це право шляхом революції гідності та жертв Небесної Сотні? Чи можемо ми сьогодні, через 3 роки, стверджувати, що досягли цієї мети? Сьогодні будемо говорити про здобутки та втрати на цьому шляху для України. Це програма «Світло», я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран. Наши матеря, наши сестры, наши жены, наши подруги. Мы вернемся, мы обязательно вернемся, со щитом или на щите, но мы выполним свою задачу с честью. На жаль, кожного дня спостерігаємо такі кадри, і хтось вважає, що гідність дається від народження. А на моє глибоке переконання, гідність треба заслужити. Як ви вважаєте, гідність... Що це? Те, що дано, чи те, що треба десь його в собі виховати і з кожним днем це почуття посилювати? Ви прекрасно на початку передачі сказали, що сьогодні в цій передачі будемо говорити про здобутки і втрати. І так само гідність – це є і дар, і водночас здобуток, який ми маємо, над яким маємо працювати. Дар, бо Бог нас такими сотворив. Це не є почуття, яке ми можемо тільки імплантувати зовні під час виховання. Це є почуття, яке дається з моменту того, яким є людина в момент її творення. Подібності до Бога. Гідна, свобідна, з повнотою Божої благодаті. А відповідності цей дар людина може розвивати, і водночас може втратити. І ми на протязі людства, життя і наших особистісних досвіду знаємо, що є мільйони людей, які це почуття піднесли, розвинули і живуть в ньому. І рівно ж є тисячі і мільйони людей, які занедбали, втратили, пробували засягнути, не тільки втративши свою гідність, але й засягнути на чиюсь гідність. І таким ганьба, і про таких історія мовчить. Ми бачили от саме оцей короткий фільм, і там бачимо, що є знову розділення таке. І от почуття гідності. От коли відбувався Майдан, він був теж розділений. Тому що ті, хто стояли внизу на Майдані, ті дійсно мали гідність. І велика частина із них говорили, чому ми маємо мати такого президента, якого ми не, з яким ми навіть не гідні подати йому руку, тому що це злочинець,
Тому що навіть є в світі такі люди, з якими і спілкуватися не хочеться. А тут виявляється, що президентом країни стає така людина і навколо себе бере ще там декілька десятків чи там сотень таких людей, на яких інші прості люди, вони просто навіть не можуть дивитися. І вони кажуть, він негідний. І оця така незгода з цим, бажання змінити на краще виводить людей на вулиці, виводить людей на площі. Але я почав розмову з розділення. Ті, хто стояв на трибунах, сцена і Майдан, їм не вірили, їм не довіряли. Вони казали, вони негідні цей Майдан очолити. І ми до цього часу, 3 роки минуло, знову ж маємо це розділення. Ті, хто стояв на трибунах, і той народ, який каже, ми гідні іншого життя. Я скажу, що в ті моменти, коли навколо себе бачиш кров, бачиш, коли везуть людей вбитих, коли їдуть машини із продукцією, медикаментами, стоїш і думаєш, Боже, невже це я в реальності? Невже це реальність? Може, я десь це сон якийсь, це неправда. Але насправді це було реально, це жахіття. Коли народ не терпить над собою наруги, коли народ каже, ми гідні іншого життя. І до цього дня народ каже, ми гідні іншого життя. В будь-якій революції спочатку всіх об'єднує ідея, а потім вступають в силу інтереси. І вони розходяться у тих, хто очолює цю революцію, і у людей, які її безпосередньо відтворюють. Пане Константин, от саме до вас питання. Ви як активний учасник тих подій. Як ви вважаєте, як так трапилось, що розділилась сцена і Майдан? Але ж спочатку політики взагалі не допускали, щоб очолити цей рух. Це було очевидно від самого початку. Майдан можна розділити на 2 етапи. Україна – це Європа і бандугеть. Ну так. Як одна фаза перейшла в іншу, я... Треба піднімати матеріали, я не пам'ятаю, не можу викреслити цей момент, коли це відбулося. Перша фаза «Україна – це Європа» – це молодіж, це студенти, це чисті почуття і так далі. Бандугеть – це вже злість. Може, після Банкової, це коли перше бойове хрещення, перше зіткнення з Беркутом, я приймав участь в цій події теж. Може, це перший штурм Майдану з 10 на 11 грудня. Але чітко було видно, що народ уже не переливки. Це природньо, що деякі там політичні сили вирішили взяти це, очолити цей рух, очолити цю тенденцію. Ну, звичайно, лідери повинні бути. Проблема була в тому, що лідер не був висунутий зсередини учасників Майдану. Лідери прийшли та надбудувалися. Правильно сказали, що була сцена і був Майдан. Для мене це унікальний досвід, коли, по суті, Майдан... Були моменти, коли сам Майдан керував цим лідером. Були такі моменти. Таких моментів було, дуже багато, коли була і нерішучість, і дуже багато претензій. Але ще справа в тому, що існує певна система загальноукраїнська. І оцей Майдан, якщо його порівняти із всією Україною, всім суспільством українським, то він не мав ще такої можливості зрушити, зробити велике зрушення. Тільки після вже березня місяця, після всіх подій, відбулися ці зрушення. Нас от зараз чуємо, от при тому президенті було краще, от тоді було краще. Краще не може бути тільки через одне, тому що створена олігархічна система управління державою. Мені складно говорити про олігархічну систему держави. Мені здається, що тут з самого початку по-іншому бути не могло, тому що на Майдані був конгломерат дуже різних інтересів, дуже різних людей. Там були праві і ліві, були студенти, були люди пенсійного віку, були люди, які хотіли жити як в Європі, були люди, які просто хотіли повалити Януковича і досягнути якоїсь соціальної справедливості. Прийшли багато людей зі своїми проблемами, які не вирішувала ні правова система, ні судова до того часу. І ці люди були ядром цього Майдану.
І цей конгломерат інтересів він не міг генерувати ні одного лідера насправді. Хоча багато лідерів він генерував. Давайте згадаємо, там Козак Гаврилюк, Парасюк, які стали народними депутатами. Тобто багато інших людей, які генерував Майдан. Вони не були лідерами. Перший склад уряду він погоджувався на Майдані. Ну, щонайменше частина фігур голосувалася на Майдані і генерувалася людьми зі сцени Майдану. Тобто, але спільного інтересу він не міг генерувати, тому що інтерес був дуже різний людей. І дійсно Майдан пережив складну дуже трансформацію від простої технічної вимоги підписання угоди про асоціацію, потім до справедливості після розгону студентського Майдану, покарання тих людей, які розігнали студентський Майдан. І це закінчилось політико-правовими вимогами руйнування системи влади. На жаль, мені здається, що тут зіграв тут не можна звинувачувати людей Майдану, безумовно. Вони були чесні і щирі. Підвели їх політики, які очолили цей рух. Але злий рок зіграв ця війна на Сході і анексія Криму. Вона, на жаль, найпродуктивніші сили Майдану відволікла туди, замість того, і вони втратили можливість контролювати владу. Оцей постмайданний період, коли потрібно було тримати і контролювати владу тими людьми, які пройшли Майдан, він був втрачений, тому що ті люди вимушені були обороняти країну на Сході, і ті люди були зайняті взагалі зберіганням цілісності країни. І тому дійсно система просто відтворилася, вона з того ж самого ґрунту, а ґрунт не змінився. Просли нові паростки, не скажу, що олігархічної, а просто такої фінансово-політичної системи. Система, яка будується передусім навколо фінансових кіл, а політична складова, на жаль, суспільна складова, медійна складова, це просто наростки, це похідні, на жаль, від цих фінансових кіл. Ну от гасла Майдана і, звичайно, завищені очікування, так? Були присутні. Але ж всі вони були пов'язані з тим, що люди зміняться. Тобто Янукович – це взірець всього чого завгодно негативного, а наступний у нас буде взірець абсолютно протилежний чистоти, чесності і все те, що проголошувалось. Так? Його будуть контролювати, він буде відповідати і таке інше. Тобто зміна людської природи. Це можливо, щоб люди так, от якщо задуматись, щоб раз і змінилися завтра? Ця історія нагадує біблійну оповідь таку про час Ілії пророка. І от дійсно тоді суспільство, в якому він жив, дійшло до такої точки, коли потрібно було напрям або змінити, або продовжувати. І в якійсь мірі от Ілія виступає революціонером, коли він там збирає маси, так? І дійсно там були явлення, якісь такі чудеса, особливе втручання Бога. І нібито була отримана перемога, так, Ілією. І він десь, можливо, навіть таким в запалі своїх почуттів очікував дійсно переміни самого суспільства. Але ми потім бачимо, що буквально через день він розчарований просто втікає. Просто втікає і знаходить його там в печері Бог, і Бог починає пояснювати йому, що, говорячи, Ілія, моя дія, вона навіть не в громові, не в якихось таких дуже сильних, радикальних якихось діях, хоча інколи також їх потрібно робити. Але далі він говорить про свій характер, що як я, як подив вітру. Тобто от будь-які зміни, які відбуваються, вони мають відбутися дійсно от в суспільстві саме, коли дійсно людина змінюється, але це процес якоїсь певної еволюції. Революція інколи необхідна, тому що потрібно привести до якихось змін. Але це не значить, що революція відразу приведе до переміни самого суспільства, самої людини, її природи. Для цього потрібен час. Але ж цей час ми таку ціну платимо, це людське життя. Але ми мусимо також згадати, що Майдан не може, Майдан був моделлю. Справді, модель, ми дуже часто говоримо, там, громадського суспільства, самоорганізації. Хто її створив модель? Це люди. Це люди. Тому що люди організовувалися. Я не можу сказати, що людей повністю завжди контрольовано організовували хтось інший. Люди організовувалися. Ніхто не організовував людей, щоб приходили на Майдан, щоб відходили, щоб допомагали, щоб молилися, щоб носили там на барикади. Це все було певний модель самоорганізації, де люди засмакували, що ми можемо бути гідні, можемо співпрацювати, що ми можемо один на одного покладатися, не зважаючи, чи я знаю цю людину, чи не знаю цю людину. Факт тому, що вона
була на цьому місці. Чи цей Майдан мав бути продовжуватися? Він має продовжуватися, але не, можливо, не такий спосіб. Можливо, хтось хотів, що в такий спосіб, радикальний спосіб, перебуття на Майдані, ми пам'ятаємо цей період постмайданний, коли вже відійшли герої, а Майдан зайняли люди, які часами навіть не були присутні на Революції Гідності, і вже ця модель не спрацьовувала, тому що були поставлені інші виклики. І виклики на сьогоднішній день стоять в тому, наскільки оцей смак гідності, наскільки смак свободи ми можемо реалізувати в своєму особистому житті, на своїй роботі, в своїй церкві, в обов'язках президента, в обов'язках воїна, офіцера, і закінчуючи, та звичайно, навіть прибиральника в дворі, який не хоче прибирати сніг, бо це є також гідність, бо кожен хочемо жити в гідності, а ця гідність починається зі свободи і реалізації конкретних дій. 22 января в Україні вже на протяжении ряду лет отмечается День Злуки. И в этом году широко освещалось содержание 4-го универсала Украинской Народной Республики. И когда я нашел в интернете содержание этого универсала, я подумал, насколько события, которые происходили 99 лет тому назад, в 1918 году, насколько они созвучны тому, что сейчас происходит в Украине. И агрессия России, и экономические проблемы, и политические проблемы, и вопросы о земле, и банковская система, и так далее. Продолжается уже не первое столетие борьба украинского народа за то, чтобы мы жили гидно, достойно тому, как человек должен жить на своей земле. В кадрах, которые были показаны перед началом нашей передачи, мы видели Сергея Негояна, первую жертву Майдана, и мы все помним, как он читал Шевченко: «Боритесь, поборете, вам Бог помогает». И очень хочется верить, что действительно слова Шевченко в исполнении Негояна, это очень трогательно, что они будут пророческими. Мы помним, наверное, кадры, когда в Ватикане Папа Римский проводил молебен за мир в Украине, когда были выпущены два голубя, и на них напали черный ворон и чайка. И последующая аннексия Крыма, события на Донбассе, это тоже вот настолько явные аналогии с тем, что происходит в нашей стране. Очень хочется верить, что Бог поможет нам создать государство, ради которого вот погибла небесная сотня, ради которого, которому мы посвящали свои ожидания. Исполнились ли ожидания многих людей? К сожалению, за эти три года опять разочарование у очень многих людей. Опять непонимание того, что происходит. Да, банду геть, той банды нет. Что пришло на смену? Очень хочется, чтобы в Украине были созданы условия, когда не надо будет людям выходить на Майдан. Когда посредством законов справедливых, нормальных законов будут решаться вопросы, когда не будут гибнуть люди. Когда вы сказали, что было противостояние тех, кто стоял наверху и внизу, я почему-то подумал о противостоянии Майдана, да, Майдана и Беркута, который был наверху. Меня не бил Беркут, но он стал олицетворением зла. И зачастую вся злость людей, которые на Майдане мерзли, готовы были гибнуть, она была обращена на Беркут, который тоже, а они вот носили такие же вышиванки. Они, может быть, тоже считали, что они защищают Украину. Очень плохо, когда силовые структуры становятся частью политической игры. Они выполнили наказ. После Беркута, когда было деморализовано руководство силовых структур, мы получили Крым. Когда руководители МВД, Министерство обороны, других структур, которые должны заботиться о безопасности государства, они боялись принять решительные, какие-то серьезные решения, которые могли бы защитить Украину, могли бы не допустить того, что произошло в Крыму. И дуже хочется застерегти людей от розчарування. А нам потрібно працювати заради нашої держави, заради нашого майбутнього, заради спасіння душ нашого народу. Держава сильна – це праця народу, це велика праця, це праця всіх, це підтримка один одного, це підтримка тих світлих людей, тих світлих голов, які здатні працювати заради майбутнього нашої держави. Так, важко, легко нічого не буває. Щоб здобути дійсно те, про що ми мріємо, ми маємо дуже багато працювати. І пам'ятати ті жертви невинні. І найперше,
звільнитися, знищити лицемірство, яке є в нашій державі. Знаєте, ми тут говоримо про такі речі політику суспільні. Я би хотів би, як представник церкви, як священник, декілька слів сказати про те, що якою була роль церкви взагалі під час, якою вона є під час цих подій. Справа в тому, що церква намагалася, я маю на увазі глобально, тобто церква і релігійні організації, священники різних конфесій намагалися тушити оцей, цю агресію, цей пожежу. Цю пожежу. І священники різних конфесій були як на Майдані, так само і на вулиці Грушевського, де було протистояння, намагалися змирити людей, примирити людей, наскільки це можливо. Я пам'ятаю 25 січня 2014 року, пам'ять тої мучениці Тетяни, коли відбулася зустріч представників церково-релігійних організацій з опозиційною трійкою, після чого представники церков, пішло тоді римокатолицький владика, православний священник, греко-католицький священник і протестантський, лютеранський священник, діякон на Майдан говорити з людьми. Ви знаєте, я був тоді серед тих чотирьох осіб, і я пам'ятаю, як ми вийшли на сцену Майдану, ми побачили агресію людей. Вони вже нікому не вірять. І тут владика Станіслав Широкорадюк, римокатолицький єпископ, сказав до них таке мудре слово, після якого він каже: «А давайте тепер помолимося, Отче наш». І ви знаєте, як мінялися очі тих людей, які стояли. Вони думали тут розірвати всіх, скажімо, і ту ненависну владу, і ту, і тих, і це розділення, про яке ми говорили між сценою і Майданом, а їм кажуть «Отче наш». Знаєте, церква має приміряти раз, церква має прожити разом з людиною, можливо, не даючи зразу ж певних готових рішень, ці кризові моменти людини. І, звичайно, церква так само має виховувати людей. Ми хочемо кращу еліту, а звідки вона береться? Це ж наші діти, да? Це ж представники нашого народу. От тому я, можливо, не буду оригінальний, повторюсь в тому, що говорили попередні виступаючі, що ми повинні працювати спільно. Ми не маємо так само релігію, церкву, як потужний соціальний і релігійний інститут виштовхувати на маргіни суспільства. Ми повинні працювати, закачавши рукави, з тим, щоб робити кращими людей і просто відповідальними. Тому що є два способи. Або ти виховуєшся зсередини, або тебе виховують таким гітлерівським шляхом. Під страхом смерті, покарання. Звичайно, більш вище розвинути суспільство, коли люди самі організовуються на підставі тих чи інших цінностей. Зокрема, в нашому випадку цінностей біблійних. Ну, от наслідок, от пройшло 3 роки. Ви бачите якийсь рух цьому? Богословська думка, вона якось змінилася? Це об'єднання, воно продовжується? Чи в церковному русі зараз також відбувається розкол? Знаєте, є і позитивні, і негативні зміни. І позитивні, і негативні. Люди дуже розсварилися. Люди дуже... хтось поєднався, хтось розсварився. Ми бачимо, що люди з різних кінців країни по-різному думають. І ми в церкві це дуже відчуваємо. От я представляю Українську православну церкву, яка є найбільшою конфесією країни. Ми присутні скрізь. І ми по всіх регіонах країни. І ми бачимо, як люди по-різному реагують на це все. Тому мені здається, що успіх України як держави, я все-таки зараз говорю як священик, але, можливо, частково, як і громадянин, тому що я тут живу, полягає в її універсалізмі. Хоч ми і є національною країною, але ми маємо будувати таку країну, де би кожній групі населення можна було б, могла б вона відчувати себе комфортно, незалежно від того, які вона симпатії має, політичні, геополітичні, якою мовою говорить, чи до чого вона відноситься. Важливо, щоб були певні, що Україна є певна, є цінність, єдність України є цінність, держава і так далі, а вже все інше ти відчуваєш себе так спокійно. І я думаю, що в цій універсальності для України, яка знаходиться між Росією і Євросоюзом, між двома цивілізаціями, от в цьому є спасіння. Дякую. Інакше, якщо рвемо туди чи направо, чи наліво, це приводить до сумних наслідків. Мені б хотілося поговорити ще про, як наслідок, да, це відповідальність і виправдовування того, що відбулося за ці 3 роки. Пане Костянтине, от у Беркута є виправдовування, і зараз ми не бачимо засуджених. Чому? Ми виконували наказ. Хто давав, не знайдено, документів не знайдено. І у кожного є виправдовування, але ж відповідальності і тих кроків, які повинні були в першу чергу зробити, здавалося б, і чомусь так через 3 роки ніхто нічого... Пане Олександре, щодо вашого висловлення, що Беркут, можливо, носив вишиванки. В Беркута, я не пам'ятаю, які конкретно з підрозділів територіальних, я чув, що в них вважалось вищим шиком
носити не українського зразку камуфляж, там трохи інша розцвітка, а саме російського з російськими пуговицями, з орлом. Значить, і вся система виховання, в тому числі і внутрішніх військ, була побудована на тому, що там внутрішні війська заснував Микола II, там бюст і так далі. Тобто все було просякнуте російщиною. І це робилося абсолютно свідомо. With purpose. От ми маємо маніпуляції, знову ж, свідомості. От, і навіть про найбільшу церкву. Є соціологічне опитування, яке говорить, що найбільша церква – це до якої прихильна. Українська православна церква Київського патріархату. Знову ж, маніпуляція свідомості відносно оцього руського міра, який насаджується і насаджується. Він насаджується не тільки оці там, 25 років, насаджується вже століттями. Тобто нам потрібно все-таки усвідомити, хто ми є насправді, українці, якими ми повинні бути. Ми маємо очистити весь цей мотлух, який на нас вже насівся за ці століття, і стати справжніми. А для цього повинні бути інститути, які мають працювати на те, щоб насправді людям показувати шлях, яким вони йдуть, і ту вищу мету, до якої вони повинні досягнути. Пане Руслан, відповідальність і виправдовування. Знаєте, питання відповідальності, на мою думку, мабуть, найважливіше сьогодні, яке стоїть в соціальному, політичному дискурсі в Україні. Адже безвідповідальність, вона породжує таке жахливе явище, яке в Україні ми спостерігаємо, як соціальне відчуження. Коли щонайменше більше половини українців не бере участь взагалі ніяких ні соціальних, ні політичних процесах, вони навіть не ходять голосувати, незважаючи на те, що в нас от, країна знаходиться в стані системної кризи. Але я дуже песимістично настроєний, налаштований стосовно відповідальності сьогодні, тому що маємо розуміти, що, на жаль, і нинішня модель влади, нинішня влада в значній мірі пов'язана з попередньою моделлю влади. Вони пов'язані політично, економічно. Врешті-решт, нинішні політичні лідери, вони ходили на перемовини там, і тисли руку Януковичу. Вони мали з ним тривалі політичні зв'язки. І тому, я думаю, що відповідальність, справжня відповідальність і для Беркуту, і для всіх інших людей настане лише в наступному політичному циклі. Після того, як буде переобраний і парламент, і президент, і прийдуть люди, які не пов'язані напряму, не брали участь в подіях Майдану. А де візьмуться докази, втрачені документи? Це величезна проблема. Але так само, як у справі з Гонгадзе і багато інших резонансних справ, лише в наступному політичному циклі стає можливим об'єктивне, більш-менш хоча б в наших умовах, розслідування цих резонансних політично заангажованих справ. На жаль, сьогодні вищою мірою покарання в Україні є автаркізм, тобто вигнання за межі України. Добровільне. По-різному буває. Багатьох примушують просто, створюють умови, щоб вони поїхали. Тобто іншої поки що відповідальності в нас дуже складно досягнути. Але я думаю, що, ну, що ми знаходимося на порозі цієї трансформації. Далі буде краще вже в цьому питанні. А ви пам'ятаєте міфи, які тоді пропонувалися? Там зарплати 500 євро. Коли стане наш уряд, зразу інвестиції сюди, пенсії європейські, ну про безвізи і все інше. Не надійтеся на синів людських, в них немає спасіння. Ми маємо постійно таку тяглість надіятися, що... Так, якась... а як це не сподіватися на уряд, на хто нас веде, я думаю, що омана є тоді, коли ми нічого не роблячи, надіємося, що хтось прийде і за нас зробить. Що це зробить президент, що це зробить уряд, що це зробить депутат. Але водночас, коли приходиться цього ж депутата контролювати, в нас не вистачає сил. Коли приходиться повставати супроти несправедливості, які чинить той чи інший. От ми в сюжеті бачили, коли до президента були висловлені претензії. Що сталося в цей день? Це ви знаєте, м'яко говорите так. Ви знаєте, що президент поїхав до адміністрації президента. Вечором вернувся, і ми отримали звання Героїв Небесної Сотні всім, хто загинув тоді на Майдані. Що сталося? Якби батьки промовчали, якби батьки проковтнули і знову чемністю відстояли процедуру покладення квітів, нічого би не було. Я не говорю те, що ми не маємо надіятися. Я тільки говорю за те, а що ми маємо робити, щоб наша надія ставала реальною і дійсною. Сподівалися, що ми будемо об'єднані як народ. Ми можемо на сьогодні сказати, що такого фактору єдності, як ми сьогодні маємо, ми не мали ніколи. Сподівалися єдності ми колись в, чому? В єдності, чи любові до своєї держави, до своєї території, до своєї мови. Ми сподівалися, що ми будемо мати такий колосальний рух волонтерів.
Ну, до того часу. Ми ніколи його не мали. Він народився моментально. І він стався. Це коли люди розуміють, що на них також покладена відповідальність. Не на тільки на державу, не на уряд, не на чиновників, а на кожного з нас. Мені все це нагадує щось такого студента, який надіється на доброго викладача, або на те, що він може списати, або на якусь таку обставину, яка складеться в той момент, і в нього все буде добре. Але приходить час, і виявляється, що треба здавати іспити. А щоб його здати, треба вчитися. І тому нам треба від цих всіх ілюзій, які були раніше, тому що теж думав, від'єднаємося від Радянського Союзу, у нас найбільше там виробництво, найбільше запасів, і ми швидко станемо, це не станемо ми швидко. Для того, щоб ми стали швидко, перш за все, ці роки після Майдану, що принесли позитивного? Те, що люди почали розуміти, що міфами жити не можна, що треба надіятися, в першу чергу, на себе, на свого ближнього, на тих, хто навколо тебе. І розвивати, в першу чергу, любов до ближнього. От через волонтерство. Оце є розвиток держави. Підтримка один одного в скрутних ситуаціях. Це також, коли громада об'єднується і починає допомагати один одному виходити з скрутних ситуацій. Звичайно, що ми опиняємося в різних ситуаціях, але перше, що ми маємо розуміти, що де правда, там Бог. Якщо ми чинимо правду, тоді ми насправді переможемо і будемо мати те, про що ми Ми можемо зараз говорити про те, що на державному рівні ми говоримо правду. Як ви вважаєте? Не можемо говорити, тому що, розумієте, я тут трішки не погоджуюся з вами, тому що ми, на відміну від нас, сидячим за столом, нашим урядовцям, ми платимо. Ми платимо їм конкретні гроші, які забираємо у вчителів, у лікарів, у солдат. Тобто ми їм платимо. І в них є своя гідність, яка передбачає в тому числі виконання належним чином своїх обов'язків. Вони приносили присяги народу України. І тому до них не можна просто сказати, що давайте почекаємо і там давайте зробимо їм якусь скидку. Це найняті нами люди. І якщо вони не виконують свої обов'язки, вони порушують і правила, і вони порушують свою гідність, мабуть. І тому сьогодні, на жаль, правда не звучить. Чому вона не звучить? Тому що жодна фактично з ключових обіцянок, які давалися людям на Майдані, жодна з тих обіцянок, які давалися президентом, жодна з тих обіцянок, які давалися парламентськими фракціями, ключових, вони сьогодні не виконані. Або вони дали якийсь негативний соціальний ефект. Вони створюють відчуття, що ми відкочуємося кудись, а не йдемо кудись. Цього, звичайно, хотілося. Тому з правдою виникла величезна проблема. Сьогодні, мені здається, відбувається ізоляція певна. Влада віртуалізується, влада живе там десь в своїх, знаєте, вершинах, де йдуть реформи, де ми кудись йдемо в правильному напрямку, а люди живуть в своїх, де немає роботи, де руйнується медицина, де руйнується освіта. Тобто, і ми сьогодні ізольовані. Долати оцю ізоляцію, а її можна долати лише через правду. Влада має чесно нам казати, що відбувається. От мені здається, це теж одне з ключових завдань. Але, знову ж таки, я особисто читав дослідження економістів, які говорили про те, що це буде досить важка дорога, якою ми маємо пройти. Наприклад, особисто я морально я був готовий до такого шляху. Звичайно, не наскільки, можливо, як ми сьогодні потрапляємо в такі обставини, тому що далі пішов, як ви говорили, Крим, Донбас і так далі. Але, знову ж таки, політики – це також люди, я їх не виправдовую, але десь вони також чи по своїй вірі, чи під особливим настроєм, тому що це такий був настрій перемін. Вони бажали багато і обіцяли. Але, знову ж таки, та дорога, вона і мала бути важкою, тому що порушувалися економічні зв'язки, політичні зв'язки і так далі. Давайте подивимося і на це, і на цю сторону. Хоча я не знімаю і розумію ваш посил, що є відповідальність політиків сьогодні. Ну, тут прозвучали ключові слова «дорога», «лідер», «народ». Перед цим пан Константин сказав мені о том, як воспитували там МВДшников, беркутовцев в пророссийском духе. И я подумал, как могло случиться, что молодые люди, которые приняли присягу, наверное, с народа Украины, которые родились в независимой Украине, могли поддаться этому влиянию. Как это случилось? Какой-то сложный путь предстоит пройти нашему народу для того, чтобы люди понимали, что даже если ему что-то говорится не так, он имеет право высказать свое мнение, он имеет возможность что-то поменять. Это очень важно, вот этот путь от рабства к свободе и
Вот то, что сказал пан Константин, наверное, это подтверждает, что мы этот путь еще не прошли. Но вони ж навчали в українських школах. І родились в независимой Україні. Все дуже просто. Засилля російського матеріалу, фільми, спецназ, агент національної безпеки, створення позитивних картинок, позитивного сприйняття всього, що все круто, що от в них все по-справжньому, а ми тут сидимо там... Ну, вони це зрозуміли. А ми чому це не створюємо тоді? І зараз ми цього не створюємо. Закон про мову вийшов, постанова сильний, про баланс там російського продукту. Все, квоти. Так, абсолютно. І це абсолютно все? Правильно. Ну, дивіться, якщо є квоти, то є ресурс. Тобто буде, вважаєте, є ресурс, що... буде процес, буде рух, має бути українська мова. І чия мова, того мова влада. Мова, безперечно. Просто привчили споживати оцей весь продукт російський. І що це стало нормою. Російські співаки, російські фільми, тільки частина України, навіть деколи дивуєшся, тому що порівнюєш, я своє дитинство, там, молодість порівнюю, наші улюблені співаки – це Дмитро Гнатюк, там, Назар Яремчук. Сюди приїжджаєш, Алла Пугачова на Київщині, ще там інше. Тобто зовсім інші різні сприйняття. Не тому, що Назар Яремчук ні в якій мірі не гірше, ніж Алла Пугачова. Що у вас на дискотеках у вас час по Дмитра Гнатюка? Грали насправді і на дискотеках, і на весіллях, на танцях. Українські пісні, українські. Ми зустрічалися, співали українські пісні. Це було нормально. Я розумію, що пояснити людині, яка жила в іншому середовищі, дуже важко. Це важко сприймається. Але це потрібно змінювати для того, щоб дійсно люди почали думати по-українськи. Щоб вони перестали їсти цю російську їжу. Тому що навіть в церквах до цього часу служиться російською, з російською церковно-слов'янською мовою. Продовжу дискусію. Знаєте, я говорив про те, що Україна має бути універсальною країною. Дуже довго, можливо, ніколи не будемо ми служити повністю всі або лише церковно-слов'янською, вже не будемо, або лише українською. Розумієте, Україна є дуже різноманітна. Якщо ми цього не розуміємо, ми втрачаємо Крим, ми втрачаємо Донбас. Якщо ми різко рвемося в Європу, якщо ми різко рвемося в Росію, ми втрачаємо Західну Україну. Ну хіба історія, 25-річна історія України не показує нам, що ми маємо бути тут, де ми є. Якщо нам Господь дав цю землю, комусь дав землю, якій щось закопано, а комусь дав землю, через яку це треба возити. Ви знаєте, зовнішня політика, взагалі політика країни має виходити з того геополітичного положення, де знаходиться країна, а також з історії, яку мала та чи інша країна. Так будують свою зовнішню політику, внутрішню політику багато країн, зокрема Турція, яка так само прийшла на територію Візантії. Візантія також була, включала в собі і європейські західні елементи, і східні елементи, елементи східної культури, і вона процвітала. Вона проіснувала 1129 років і 18 днів. Яка інша імперія так довго проіснувала? Тому що вона могла змінюватися. Вона включала. Перший імператор грек з'являється в якомусь 7 столітті. А до того грека навіть національно не було, розумієте? Але вони всі жили тою ідеєю, цієї там Римської імперії, потім Візантійської імперії. Та саме є в нас, Бог дав країну, Україна, да. Чи ти російськомовний, чи ти україномовний, ти маєш відчувати, що відповідальність за свою країну. У нас зараз є такий феномен російськомовного українського патріотизму, коли люди російськомовні відчувають себе патріотами. Ті, які воюють там, на сході України, та їх переважна частина – це російськомовні люди. Вибачте, ми дивилися статистику по виконанню мобілізації в 2015 році. Так, вибачте, будь ласка, Західна Україна, дуже великий процент, від 37 до 54% по областях люди ухилялися. В той час як? Юрій Бірюков, радник президента, говорив, що в той час в таких областях, як Миколаївська, Херсонська, Одеська і так далі, в цих областях план виконання мобілізації виконується. Розумієте? Це що означає? Що люди також за свою країну. Я знову скажу, що нас це маніпуляція. Час закінчується. Ну, це факт. Отець Микола, я пропоную, одне речення, вже у нас немає майже часу. Я думаю, що такі розмови, це дуже добре, і вони будуть продовжуватися стільки, скільки буде існувати наша держава. Тобто кожного разу треба осмислювати, переосмислювати і рухатись далі. Коли буде мета і будуть цілі назначені, то таких розмов не буде. Так. І коли, ще раз повторюю, політики самоусунуться від церковних справ, це буде саме краще. Такого не може бути. Ну, будемо сподіватися. Добре. Тому
будемо закінчувати. Буду вам дякувати за цю цікаву розмову. Ну, і я вважаю, закінчимо ми на тому, що, думаю, скажемо, що вічна слава, світла пам'ять героям Небесної Сотні, всім тим, хто загинув на сході України і зараз там знаходиться, і віддав життя за нашу державу. Слава героям!